Улас Самчук, Марія, книга про хліб. Як перестріляють, візьмеш, Марія, хлопця, і підете, перевернете на довгі конюшину. Я покосив її вчора, і хіба вони дадуть довести до пуття? А я піду на сходку, чогось знов десятник нагадував. Знов і якась контрибуція, грім би їх побив. Та не барись на тій сходці. Не барися на сходці, добре тобі казати, не барися. Там тобі, як зачнуть крутити голову, мусиш же боронитися. У полудень стріляти перестали. Марія бере вила, іде з Лавріном обертати конюшину. Дорогою через поля суне довжелезний обоз. Спереду кілька кінотників везуть червоний прапор. На возах лежать і сидять люди. Розхристані сорочки, загорілі волохаті груди, немиті лиця, чорні брудні руки. Грає ручна гармонія, і хриплий високий голос виспівує: «Ех, Україна, да хлібородная!» Марія і Лаврін перевертають покоси, вершники з червоним прапором наближуються, рівняються з нею. «Ех, бабка! Хорош клевір? Подавай сюда! Ребята, за роботу!» Марія стала і витріщила очі. Сотня ребят сипнула на Маріїне поле і з галасом та метушнею рвали, розкидали і топтали кіньми покоси. «Господеньку, що це твориться? Що то за люди приїхали?» «Молчи, бабка, тепер совєтська власть. Не бойся, товариш Ленін все заплатит. Он тебе всю помещицькую землю отдал, а ти кричиш». «Але ж ви не татари. Нащо ж розкидати, топтати? Молчи, старая, ета війна». Марія дивиться, як твориться війна. «З ким, люди, війна?» Покоси зникли. Обоз понапихав вози конюшиною і гармидором потягнувся далі. «Підемо, сину, додому. Висушили конюшину і без нас. Ленін заплатить». Марія і Лаврін пішли додому. Ввечері вернувся зі сходки Корній. «Ну що там?» – питає Марія. «Тьху, бий тебе, сила Божа! Прийдеться віддати корову». «Як то? Кому?» «Та кому ж? Совєтська власть! Півдня сукин син говорив і поголосували за розвірстку. Нам записали корову». «А чому ж ти не боронив?» «Ага, вборониш, чорта два вборониш». Марія оповідає за конюшину. «Як, забрали всю?» «Та ж не може бути», кричить Корній. «Не всю. Розтермусили і втоптали в землю». «От тобі й власть, недурно», – до неї пристав наш Максим. «Там, видно, всі такі господарі. Чому ж ти нічого не казала?» «А чому ж ти нічого не казав за корову?» Мовчать. «Що казати?» – починає Лаврін. «А я казав, що Україна ліпша. Були б петлюрівці. Мовчите мені з тими петлюрівцями. Також вояки воювали-воювали і піддалися банді шарпатюх. Тра було строгий режим і все, а то оголошення щодня. Ні, он не оголошують, а деруть». Через кілька днів десяцькі заказали по селі вести на мобілізацію коні. Подуріли чи що? Тож це грабунок, заберуть коні, чим засіємо поля? Хто ж так робить? Що будуть жерти після? Не мав часу старий розважати. Скорше веди свої коні, совєтська влада потребує їх, думає Корній. Вести? А як не поведе, буде післано вояків червоноармійців і не тільки заберуть коні, а й все, що вважатимуть за потрібне. Це не жарти. Що їм таким шарпатюгам? Нічого не зробиш, треба вести. Прощайте, мої коники, довго вас хоронив, плекав, послужили ви мені,
А тепер заберуть, і хто знає, яка нова революція заморить вас голодною смертю. Сів Корній на коня і повів. Комісія довго не заглядала в зуби. Відв'язали одного коня, дали кусник паперу і до побачення. Більше тебе не треба. Привів Корній додому замість двох коней одного. Щоб вас Бог побив, злодії, гарештантюги, грабіжники. Так, стара, почалося, розживемось тепер, каже Корній. Була війна, не зломила, то прийшли банди голодранців, які доконають. Ах, доконають, доконають, видно, що доконають. Але погибнуть і самі. Що жертимуть? Тож не для себе тільки людина працює. Або вони за це думають. Або та сарана, що летить над землею та нищить все до пня, думає, що їстиме завтра. Так і вони. Хіба ж то військо? Де і хто коли бачив таке військо? Якісь онучарі, не військо. І коли зробили ще одну реквізицію лишків та дійшли, все на революцію дядьки не видержали. То Різалма нарікали на Петлюру, а воно був рай проти того Большука. Що й казати, не було кому вчити народ. Не вчити, а бити, то було нарікали, що під воду, яку візьмуть на пару днів, а ці, дивись, зовсім забирають. А ще люди не те прийде, кажуть, вони хочуть весь народ обібрати, бо всі мають бути рівні. А як зробиш, щоб усі були рівні? Дати бідному не дасть, бо й сам нічого немає. Ну так забрати у багатшого треба, а тоді всі рівні. Не дозволимо, досить, треба кінець зробити. Смерть комуністам! Дядьки вхопились за обрізанки. Піднімалось село за селом, висилалися делегації до петлюрівців, всі як один рухнули на грабіжників. Вигнали. Втомлене і засапане село вертається знов до свого гнізда і чіпляється ріллі. А хто новий прийде? Байдуже. Хай чорт, аби не більшовик. Що хочеш роби, а тільки не роби комунії. Я йому буду зі сонцем ставати, дертися, а якась халєра нетруджена має розпоряджатись моєю працею. Хай йому краще черво висухне, ніж дам якомусь Хаємові свою кривавицю. 1920 і 21 роки. Роки солі й хліба, валки босих людей з мішками на плечах. Сотні верстов йдуть пішки по сіль, з півночі сунуть обвішані торбами і кацапами поїзди. А, чортова кацапня, опаскудили цілу Росію, а тепер на Україну прете. Нам і самим немає чого жерти, кричать селяни і погрожують кулаками. Повстанські загони підкладають під рейки шашки і спускають з насипу обнизаний мішочниками поїзд. І тут йшла сердечна розплата за братерство, за спільний котілок і за єдину неділиму. Хліб виривали один другому з рук, з зубів, сухі, жилаві руки простягалися за відібраною торбою, а з розтрощеного черепа лилася жовтава кров. Геть не нажеро! Дітей моїх обібрав, жінку голодну лишив, геть бородатий дияволе. А поїзди все-таки сунуть без перестанку і без кінця. Земля України стогне, п'є кров, насичується, лускає, криється високими дикими бур'янами. Шумить тирса, шелестить очерет, кряче ворон, у чорному лісі повзуть тіні. Повстанці, більшовики, ті й другі, зіткнулись, і нема милосердя, не на життя, на смерть стялися. Сьогодні ті, а завтра другі. Як зручно, легко стрілялось, як вмілося в'язати петельки і розвішувати по дубах дібров дітей одної землі.
і червоний, суворий Бог не видержав. Зашироко розмахнувся, світ забажав запалити, стерти на порох. Жадав стоптати всі племена і раси, затерти і зогидити їх лице. Йшов до мети через огонь і студінь, гнався по купах трупів, по гострих багнетах, ревів болем бажання і пристрасного хотіння перемоги. Та нелегка була боротьба, з-за кожного стовбура і куща витягалася пальката з ножем рука, яка непомильно з любовною дбайливістю цілила у волохате його серце. Не видержав скажений ідол, впав і розплягущився по широченних просторах чужих країн. Стікає рудою кров'ю, дивиться мідяним зором на брудний мужицький чобіт, що владно вже ступив на груди потвори. Тоді в пекельних кузнях готовить сатана свій сатанинський винахід. На полотнищі свого прапора виписує «НЕП УССР». Прокидається рано повстанець-мужик, дивиться крізь поріділий соціалістичний туман, бачить кривавий прапор і бачить сатанинські літери. І опала йому бойова рука, схилилась до землі обрізанка. Додому чорний підземний брат. Перемога до ріллі, до плуга. Тупнув дядько переможною ногою, зареготав сонячним криком і дико, пристрасно обнявся з окривавленою землею. На ній виріс твердий і ржавий моріг. На ній буяли патлаті бур'яни. Мужик замість відібраного коня ліз у шлею, поров отупілим лемешем твердінь морогу, розривав бур'яни і кропив голодну ріллю вирваним від спраглих уст хлібом. Земля мліла, земля віддавалась сонцеві й мужикові. Скажено топтався кострубатий полюбовник полоні п'яної своєї любки, захватно вдовольняв її ненатхнену пристрасть. І гнали паростки, і шкіра ланів зеленіла. Сонце, піт і кров злились у барви хвилюючих безмежних полотнищ найкращої з картин. Йшло літо, гриміло літо. Літо співало переможний гімн життя на огидлих руїнах злочинних доктрин. Минув рік, налилась білим цвітом весна. Небеса горять петлатими хмарами, а сонце владно попирало заходом землю. Втомлена Марія притягла з поля старечі ноги, сіла під залитою цвітом грушею і слухала згасаючу пісню сонця та вечірнього дзвону. Вернулися неділя, Бог дзвоне, вернулися тихі сонячні вечори і очікування недільного відпочинку. Он прорізала гострим крилом парене запахами цвіту повітря невгамовна вертуха-ластівка, несучи ротатій родині здобич перед недільного вечора. Он на причілку розніжена голубка, а коло неї топчеться і воркує проповідь любовних засад її набундючений дружина. З поля вернувся Корній. Гарно росте наша пшеничка, тільки багато волошки за ці роки розвелось, каже він. Надія щодня кілька рядин принесе корові, навіть веприк їсть, коли покришиш і обмішаєш грисом. Коли б більше часу і сили, пішла б і я полоти пшеницю. А де ж Лаврін? Ще не привів коня з пащі. Казав же йому не бути до самого смерку. Дяка Богові, що маємо хоч одного сина як сина. Треба б віддати десь, хай би вчився. А хто тут буде, на землі? Цей же ж, бачиш? Марія показала поглядом на другу половину хати, де жив відділений Максим. Марія, гублю віру, у все гублю віру. Отак йдеш полями, ті самі вони, і не ті. Перестаю у землю вірити. Корній сів і собі коло старої. Сонце заходить,
Повійнув легкий вітрець, зірвалося й посипалось додолу кілька пелюстків цвіту, по короткій мовчанці корні. Поглянь на Божий світ, поглянь на наш сад, наше поле, подивися, які он дерева, а пригадай, Марія, вони ж коли зродилися, поле було, рівчаки, отам одна вишня стирчала, а тепер ходилося по лісах, запустах, збиралося дичочки, тицялося рівними рядочками, щодня заглядалось до них, чи прийнялися, чи ростуть, чи нічого їм не догаряє. І виросли, виросли, бо за тим ходилося. Думалося, так, чоловіче, життя твоє не належить тобі, ти не для себе родився. Життя твоє належить отим дичочкам, отим щепкам, отим яблунькам. Сила твоя, кров твоя, хіба ти, вибраний чоловіче, потребуєш ту силу і ту кров? Її потребують поля, земля потребує силу твою і твою кров. І віддавав, і не думав над тим, кому буде, кому це дістанеться, хто з'їсть ту овоч, оту пшеницю. Раділося лишень з того, що це, чоловіче, твоє, і ти, чоловіче, можеш свобідно виконати Боже приказання. В поті лиця твого будеш ти їсти хліб твій. Чоловік, бувало, вставав разом зі сонцем, вмивався росою, на ходу Богу молився. Скільки, Маріє, вилилось нашого поту! Пригадай, скільки поту вилилось! Страшно подумати! А тепер чула, що він, кинув наполовину сина, сказав: «Заволота, кулачня, гидра контрреволюції!» Подумай тільки, що він сказав. Ех, Марія, хіба можна вірити далі, і хіба потрібно вірити? Подумав, сиплються знов пелюстки грушевого цвіту, воркує голуб. У тому, Марія, що дала мені земля, пізнав радість. Радів, коли спричинився до чогось доброго. На тому місці, де росло одно родюче дерево, хотілося, щоб росло два. На тому місці, де стояла городжена клуня, хотілося, щоб стала мурована. Стару, зогнилу, хотілося замінити новою, світлою, мурованою. І так було, і так сталося. І який же я гріх робив, коли у мене з двох десятин постало 12, коли у мене з одної корови стало 6, коли з 10 родючих дерев виросло 200. Який це був, розумна людина, гріх, і пощо взивати мене сволотою, кулаком? Що я не хочу віддати своєї праці даремно? Що я не бажаю на старості днів тягнутись у жидівський гайдер, у ту комунію? Щоб я, що цілий вік лив піт, що витворив стільки хліба, яким можна прокормити цілу державу, йшов до отої комунії, і там щовечора наставляв старечу руку, щоб мені який-небудь янкель давав кусень гливкого з посліду хліба. О, ні, ото вже ні. Тоді хай я буду кулак, хай буду сволота, хай роблю контрреволюцію. Тоді я краще візьму паклю клоча і запалю все, що витворили руки мої. Бо кпитися над собою ні одна розумна людина, хай навіть як я, стара, не дозволить. Ні, ні. Корній знов замовк. Тиша. Марія зложила обидві поморщені старечі руки у пелені і спокійно, рівно дивиться перед собою вдалечінь вечірнього смеркання. У теплій, спокійній ночі проносяться перед нею тіні минулого, чує далекі сміхи, бачить погляди теплих очей. Бамкання дзвона замовкло, голуб, видно, втихомирився і заснув. «І думаєш, – каже по хвилі вона, – нас таки осудять? Ніхто за нас не вступиться. За нас? Чого за нас вступатися? Ми нікому не зробили зла. Ми винні хіба тим, що працювали. Що надто
надто багато працювали. Корній замовк. З двору поволі підійшов старий пес Сірко. От, каже Корній, хто є ще вірний нам? Скільки літ старіх він нашу працю, але тепер, видно, і він не потрібний. Немає тепер злодіїв. Його замінив грабіжник, якому нема заборон. Ага, чуєш? Заіржав кінь. Лаврін вертається з поля. Піду поможу. Ходи зі мною, Сірко. А ти, стара, йди та приготов щось Лаврінові. Вже все готове. Старий підвівся і досить бадьоро пішов на край саду. Западав вечір. На молоду траву сідала роса, з імлистої долини чути кінське іржання та дзвінкий молодий спів. Хлопці з Діброви їдуть, пасли коні, їдуть і заливаються. Гей, хто в лісі озовися, хто за лісом обізвися, та викришем огню, та закурим люльку, не журися. Гей, долиною гей! Голоси молоді, свіжі, під саме небо знімаються, радістю заливають землю. А після спинилися коло криничини поїти коні, і пісня урвалася. Чути тільки підсвистування та реготи. Корній стоїть коло струхлявілого передвоєнного плота, і чомусь веселість перемагає острах та смуток. Стоїть старий і очікує. А може, думає він, така вона, земля наша. А може, якраз вона і цих переможе. Коло старого стоїть Сірко. Він чує радість свого довголітнього пана, і йому хочеться брехати. Стоїть, помахує хвостом, але не одважиться подати голос. Хай аж пісня коли, відкричаться люди, коли ніч настане. Максим, що перед роком зо всіх фронтів вернувся, що страждав і за робочий клас кров свою проливав, тепер доношував свою шкірятянку, іноді виймав нагана, яким розстрілював контрреволюцію, і робив з себе велике начальство. У нього, подивіться, одно галіфе чого варте. Те його галіфе, ті червоні чоботи, ті настовбурчені кляпи будьонівки, все то кричало і агітувало за владою, яку він носить. Ах, який він есервик! Сам дідько не розбере, що то за мерзенне слово, але кожний знає, що то якийсь старшина чи писар, чи щось подібне. Це саме змусило його одного разу прийти до батька. Знаєш що, старік, от бачу у тебе богомази вісят. Чи не варто їх послати у печку? Добре, що цього не чула Марія. Корній на такі речі більше звиклий, бо сам у матросах колись був і чув, багато чув. Але тепер не сказав нічого, ані на сина не глянув, ані бровою не моргнув. Стулив міцніше уста і дивився впертим поглядом перед собою. Максим вийшов. Добре, дуже добре зробив. Через тиждень старі перебралися. Тут недалеко через сіни у малу хатчину. Забрали того небагато, але дещо таки забрали. Всього не лишили Максимові, бо той має і не потребує. Образи свої Марія також перенесла. Ціле життя бачила їх перед собою і на шлюб благословляли образом отієї почорнілої матері, що кормить дитину. Може, комусь це нічого не каже, а їй це дуже і дуже промовляє. Глибоко, до самої душі, десь туди, куди не заглядає ніяке людське око і куди немає доступу ніякому більшовикові. Мати Божа, ти ж пресвятає у муках сина родила, і ти була, як всі матері, пренепорочна, палаюча любов'ю, страждаюча. І син твій був сином живим з тіла і крові. Заступи, Мати Свята, нас, всіх матерів, перед найвищою силою. Марія і молилася, і думала,
Ніколи стільки не думала, як тепер. Десь ті думи бралися, як чорні хмари восени. І було їх так багато, і нема з ким слова промовити. Все навкруги мовчить, чекає. Все з опущеними руками, все дивиться перед себе і видається, нічого ніхто не бачить. Трохи надії ще є. Марія має ту дитину, Лавріна. Чує її серце, що це не Максим, і що матірного образу той з хати не вижене і не скаже їй геть. Але той все не дома, і такий він заклопотаний. Все він міста тримається, а там тих хлопців. Терплять вони всі, живуть у тих дірах на воді і сухому хлібі. А скільки вечорами говорять. Всі вони хочуть по-своєму зробити і не піддатись зморі, яка налягала на цілу землю та на всіх людей. Можливо, вони щось таке зроблять? Не можна усім повірити, що так таки має бути. І це все. Мати не зовсім добре, а все-таки знає, що Лаврін з нею та з батьком, та зо старими звичками, та з землею, на якій колись лив свій піт батько. Інколи приїжджав додому і жив не у Максима, а у батьків, спав на вузькій лавці або у клуні. Але на цьому не скінчилось, і був тут знов Максим. Довго надумувався, не повертався язик на слово, але надумався, прийшов до Корнія, до малої хати, каже: «Ну, знаєте, я, собственно говоря, женіться хочу». Корній підняв голову. «Женись». «Я от і женюсь, правильно, але потребую хату». «Ти ж її маєш», – вимовив Корній, хоча спокійно, але голос здригнувся. «Цілу хату потребую». Корній встав і вийшов. Нічого не сказав, бо зрозумів. Син виганяє його. Кудись виганяє з тієї самої хати, яку він збудував для себе, для дітей і для цілої своєї сім'ї. Максим не лишив його, розлютився, знайшов батька в садку. «Чого ти хочеш?» – вирвалось Корнія. «Хочу, щоб ви хату випорожнили». Подивився на нього Корній тугим поглядом. «А неба ти не боїшся? Брось, старік, немає часу на шутки. От там закаблукова хата порожня». «Сам ти йди туди», – викрикнув зо всієї сили Корній. «На чуже мене спихаєш. Не моє то, і не ступить туди моя нога. Вирване людям, нашим сусідам, що скажуть? Ті в Сибірі, а я маю». І старий не договорив. Надто багато у цьому такого, що ніяким словом не вискажеш. Зуби ціпнуть, кулаки стискаються, кров піднімається до голови. Власний, є то син, але хочеться наступити на нього чоботом і розмазати по землі, мов черва чи гусеницю. Така ненависть втискається, така буря люті непокоїть кров. Після цього до Максима зайшов Лаврін. Марія бачила, що Лаврін все знає. Очі бачили, але серце її бачить ще більше. Коли Лаврін пішов до Максима, не витримала і сама вступила за ним. Лаврін подивився на матір і ніби спитав: «Що вам тут треба, мамо?» Спитав лише поглядом. Підступив до Максима. «Ти, – сказав йому, – ти викидаєш з хати батьків? Ти, чорте, сатано!» – вириснув Лаврін. Максим дивився на брата вперто і гостро, а рука сягає до нагана. «Лавріне!» – кинулась до нього Марія. «Дитино! Діти!» Кинулась між них і стала між ними, мов хвиля морська, що вирвалась з просторів і сп'ялася. Справа син, зліва син. Обох їх породила. Звернулась до Лавріна, підступила до нього зовсім близько. «Відступи, дитино, відступи!» – казала вона тремтячим голосом. «Ходи звідсіль, сину!» – взяла його за руку. «Це рука не дитяча, це рука мужчини, але вона взяла ту руку, мов дитячу, і потягнула
за собою. Він не відважився перечити, бо чув, що тут воля її, воля матері говорить до нього. Чув і розумів, що інакше було б зле, що могло б статися дуже багато. На дворі вже вечоріло. Між тим вечором, між тією темнотою, чути розлите прокляття, яке плаває тут і запливає до кожного закутка, до кожної дірочки. Збоку он закаблукова хата. Син закаблуків Марко був у Петлюрівцях. Він десь пішов і не вернувся, але тут була його тінь, була про нього згадка. Тому і вислали закаблуків десь далеко, де та тінь не може бути ані страшною, ані небезпечною. Тепер ту хату мають зайняти Корній, Марія і Лаврін. Ні, тату, хату ми займемо, так буде краще і для нас, і для закаблуків. Інакше вона розвалиться, а там побачимо. Як Корній, так і Марія на це не відповіли. У них обох однакові думки. По вечері, коли запала ніч, Корній вийшов на двір, поглянув на зоряне небо, подивився навкруги. Після пішов у сад. Великі, розлогі дерева. Вони щойно отцвіли. Зав'язуються зеленухи, шелестить і шепоче молоде листя. Сад тягнеться далеко, аж до рову, де починаються старі закинуті каменоломні. Колись там камінь били і мурували, там і Корній чимало сили своєї залишив. Попотягав пудового лома, тяжечого молота, рвав земної утроби вапняк, возив додому, складав мури. І от стоять вони тепер запущені, занедбані і порожні. Заросли покинуті каменоломні. Не б'ють там уже каменю, не вірять люди самі собі. Хто знає, чим і як все те скінчиться. Поволі, мов тінь, обходить Корній своє колишнє господарство. До нього підбіг пес. Так, так, собако, виганяють нас звідсіль. Глибоке зітхання вирвалось у Корнія. А що, як візьму паклю? Нащо воно стоїть? Кому яка користь? Думає Корній. Ні, не вистане сили, не знайду відваги. Все, що оцими руками робилося, кожний камінь хоронить на собі дотики моїх долонь. Немає сили. А ще, коли б не Лаврін, хто його знає? Не можна думати і навіть припустити, що ті каналії перемогли нас. А ніч пливе собі, зорі горять, дихає теплий з полів вітер, приносить запахи жита і польових квітів. На траву завпала роса. Не хочеться йти спати, немає сну. Хочеться йти серед ночі, йти по полях високими житами, пшеницями, збивати росу, дихати вільним повітрям волі. Життя висковзує з-під старечих ніг, дорого, потом і кров'ю куплене життя. Корній і Марія, мов старі птахи, залишили своє давнє гніздо і вилетіли. Чулися відірвані від землі. Боялися ходити по чужій хаті, боялися голосно говорити. Все здавалося, що прийде справжній власник цього гнізда і прожене, і посміється, і оганьбить їх. Дні йшли. Надія приходила до матері і казала: «Ну, знаєте, мамо, мій починає господарювати». «Слава Богу», – говорить Марія, – «а я так боялася, так, знаєш, боялася. То чуєш, і батько наш таким був. Але як людина чесна, оговтається. То лиш він, отой Максим, таким виродком вдався. Нічого у нього святого. Господи, Господи! І що то за страшна дитина? А мій ще вчора каже. Знаєш, Надія, коли, каже, перейде ота комуністична дурійка, так зачнемо господарювати. Шкода, каже, на таких, як у нас, полях робити чорт зна що. До них треба господарських, працьовитих рук. А я сміюся. Що ж, кажу, не віриш більше у рай?
Усміхнувся тільки і махнув рукою. Ет, кинув. Все-то, каже, дитинство було. Купили собі веприки, заводимо конята. На другу весну, як не погіршає, поставимо клуню. Хата ще добра, але нема де зложити збіжжя. Але я, мамо, чуюся тяжкою. Марія подивилась на дочку. Нічого, дитино, каже по хвилині, у цьому наше щастя. Згадала своє перше материнство і тяжко зітхнула. Мала і я багато горя, але коли б не дав Бог гіршого, все ще можна було б пережити. Не можу скаржитися. І ти роди, і якщо твій починає до землі братися, все буде добре. Надія не мала часу довго баритись у матері. Забігала часто, але постоїть хвилинку, навіть не сідає, поділиться з мамою думками, горем чи радістю і біжить знов додому. Там стільки тієї праці, куди не кинь оком, скрізь треба приложити руки, скрізь треба дати лад і порядок. В хаті у неї чисто і весело, образів не викидала, не допустила до такого. Вбрала їх так, як колись убирала дома. На стіні велике дзеркало, на нім рушник, коло дзеркала кілька фотографій Архипа у матроському та велика картина морської паради воєнного флоту. Крейсери, дредноути, міноноски. Архип не раз пояснює Надії, що значить кожний такий корабель і яке його призначення під час війни. До всього Архип скоро примирився з Лавріном, і тепер, особливо після голодових років та висилки багатьох селянських родин на Сибір, погляди щодо політичних питань, а особливо відношення українців до москалів, не різнилися. «Чорти його могли знати, що з того вийде», – казав він не раз. «Хіба ми знали, що про Україну? Звідки могли знати? З царської школи? З військ? Різних соціалістичних агітаторів було більше, ніж треба, але про українські справи нічого не говорилось». На жнива Архип взявся до праці. Поля ділилися, забиралось багато до колгоспів, але Архип твердо тримався власної господарки. Ставав раненько, йшов з косою в поле і розмахував нею на всю широчинь. Клалася на грабки пшениця, відносилась на бік і стелилась довгим, рівним покосом. Надія йшла за косарем, за спиною у неї півкопи, перевесел прив'язано. Висмикує по одному і в'яже снопи. Архип знай розмахує косою, знай підтинає стебла і кладе їх в покоси. Радісно і приємно, хоч і нелегко. Сонце он підноситься, припікає, смажить у спину. Щола по загорілих щоках течуть потьоки поту. Не маєш досить часу втирати їх. Хай собі течуть, хай капають на землю, не чужа ж. І кілька днів довгими рядками стоять по полях півкопи. Зграї ворін та шпаків кружляють над стернами, визбирують кузик та хробаків. «Ну, цього року, здається, не потребуватимемо журитись за хліб», – каже Архип. «Коли ті грабіжники не відберуть?» «Не дамо, у землю закопаємо, а не віддамо. Стільки працюєш, мучишся і віддай чорт знає кому». По жнивах Надія дістала дочку. Треба охрестити. Архип, хоч все ще недолюблював попів, погодився, щоб хрестили у церкві. Принесли від Христа маленьку нову людину, а ім'я їй – Христина. Плаче і домагається їжі, їй хочеться вже жити. Так сильно хочеться жити. Дайте їй змогу піднятися знизу, не розтопчіть її. Ви великі, ви божевільні. Того року родилось багато інших нових людей. Відступив Маркс, голод. Минулося безпліддя, вернулась гарна і розумна осінь, вернулося мудре і святе життя. Коли б не така земля, коли б тут голі скелі росли,
Коли б тут не було стільки сонця, на степи, яри, ліси навалилась зима, хати, дим і жаріючі огники віконечка, скриплять намерзлі ворота, вулицею йдуть ошупкані в кожухи українці. Під їхніми ногами рипить мороз, степами гудуть хуртовини. Широко розмахнувся західний вітриско і б'є могутнім крилом український простір. А село міцно впилось ярів та пригірків. Кліщем вгризлося у мастки чорнозем і накрилося стріхами та садами. Сильне, тисячолітнє, кулацьке село. У селі монастир. Багато віків розносився над селом його великий дзвін. А коли весни приходили, коли зацвітали яблуні, коли небо набирало барв вина від заходу, вечірній монастирський дзвін тоді потужно виривався з квітучого моря і довго дзвенів під вишневими хмарами. І було так багато віків. Мінялися люди, мінялися стріхи, гусли і ширшили сади. Рили землю, виривали з неї камінь. На місці дерева ставали мури, а монастир і дзвони, і весни з цвітом, сонцем та соловейковим співом були ті ж. Минула остання зима. Зацвіли знов сади, знов загриміли солові, а дзвону не стало. П'ятилітка, металу треба, індустріалізація. Зняли і відвезли дзвони. Селюх піднімає від землі очі і не пізнає краю свого. Брати одурили нас до оборони. Але обрізанка вже давно поржавіла, навколо мужика мур багнетів, селькорів, гепістів. Обхопили його незламного велетня, клали на землю, топталися по загартованому шорсткому лиці, крутили назад мозольні руки. Крицевими дорогами мчать у далечінь поїзди, там сніги, морози. Там сосни шумлять і виють білі ведмеді. Соловки – страшне незабутнє слово, страховище і рана віків. Мільйонна могила України. Мамо, мамо, де наші тато? Цить, дитину, нема нашого тата. Забрали нашого тата. Мовчи, сирото живого батька. Чорні, з розчухраними чупринами хробаки українського чорнозему курчаться від стисків півбігунових морозів, лізуть у сніг. У допрі син сидить, виспівує. Батько мій в петлюрах був, чура-чура, слід по ньому десь загув, гу-гу. Коли б не така земля, коли б голі скелі росли, над степами летить крилатий жах, хмарами, мов сполохане гайвороння, здіймаються і відлітають у безвість села. Падають від куль, топляться у хвилях рік, пухнуть голодом на широких дорогах. Колективізація. Перша колективна осінь. Трактори, молотилки, порвані і загнані мужики. Очі олов'яні, очі сердиті. Вечірні, ранішні пайки, брехня і ударна праця. Невеличкий, сучкуватий дядько з хитрими малоросійськими очима і обтятими на правій руці пальцями цілий день вовтузиться коло будови спільного барака для спання робітників та решток перечавленої худоби. З безпальким дядьком працює тузен, таких же хитрооких. Всі ударники, перші дістають пайок, дістають справно щодня, сонце, дзвони й молитви. Що ви в порівнянні з радістю щодня діставати пайок? Дядьки тешуть, курять цигарки, добувають ударно спільний барак. Стоїть новий, повний запахів свіжої соснової смоли. Настав вечір, як і завжди. Було і перед тим багато вечорів, але того останнього ударний безпалький дядько забув у трісках свою цигарку, загорнуту у вату. І як гарно горів того вечора новий барак.
Як метушились бідні ударники, підкидаючи вогонь тріски. Скільки гармидеру, скільки турбот. Але барак все одно зник. Ударники почали наново. Хитрокі дядьки тешуть далі. Жнива щороку мали свою пору, освячену святими, овіяну піснями. Цього року спізнилися. Поля злучені в один лад. Люди зсипані у велику череду. Повзають де-не-де трактори, гицають по незгладжених ще межах. «Це ж моє було», – говорить дядько, вказуючи на поле зі зруйнованими межами. «За 100 літ пізнаю». Повільно повзуть трактори один по другому, мов по черзі, псуються і відходять на сторону. А жнива стають, збіжжя жовкне, біліє і починає клякати. Хитрокі дядьки курять махорку. «Почекай, кольки тобі в ребра, наїсися, нам спішити нічого, все одно від пайка не втечеш, бодай зі шкури ліз». Зі столиці, пів столиці і далі біжать накази. «Хліба, давай хліб!» Хліб ще на полі, у колосках клякає до землі. По полях зграє череватого вороння. Від краю до краю лунають матюки. Ночами діти лущать у пелені дорогоцінне зерно і несуть голодним батькам. «Україна, хліба, давай хліб!» Телеграфні дроти, телефонні дзвінки, голосномовники і надавачі. «Хліба!» По станціях, по редакціях, по бюрах урядів цукотять машинки, вистрочують статистики, вистрочують накази, вистрочують нервово. «Хліба, хліба і хліба!» «Україна дала вам хліба!» «Україна корчиться з голоду колгоспів!» Обливається потом, риє свій чорнозем і видирає з землі хліб. Не хватає рук, риплять і розвалюються трактори. З незібраних піль зганяють колгоспника, знімають останнього трактора і починають молотити. Безконечні скирти зібраного збіжжя. Небо затягається з сірою поволокою, подуває вітерець і починає посівати дрібний осінній дощик. А колгосп молотить, коло машин гора дорогого зерна. Дощик сіє, поливає його, а дядьки курять махорку і заціплюють кулаки. «Наїсися, проклятий чорте, вилізе тобі боком даремна праця», – гуторять і спльовують. Такого марнотратства ще світ не бачив. Ну що ж, совєтська значить власть, що захоче, те й зробить. Зауважує якийсь посмішник. «У них, бачите, усе по плану, тьху!» Виплювався і легше стало. «Коли б вона, так Бог дав, по плану і ноги витягнула, теж власть!» «Прийде й на неї, як не попухнем з голоду, дочекаємося. Цар не так стояв і то полетів, полетить і це страхіття». А дощик посіває, дирчать телеграфи, летять гострі накази з матюками, міняються плани праці, міняються управителі. Старі під суд, а на їх місце приходять нові жертви – соловків. А хліб тим часом пускає паростки і зеленіє. Дядьки курять махорку і з'їдають сарказмами владу. На совхозний край робить наступ люта зима. Корній забожився, що не піде у той западенний гайдер. І не пішов. Лишився індусом. Хай же собі дуріють. Хочу дожити без пайка. Хай мені дадуть тільки спокій святий, а я без них обійдуся. Жив з Марією та сином на господарстві закаблука і обробляв 3 гектари, які лишились старому. Час зібрав, стягнув конякою до клунчини і молотив поволі ціпом. Машину забрали. Син мудрий подбав про це. Кулаки не сміють мати машин. Зимою Лаврін у місті. Старі жиють самі. Час від часу забігає Надія. Їх сколективізували. Архип змагався як міг, але не помогло. Забрали все, що мав. Коняку забив сам.
Казав, як має дістатися чортові, хай краще здихає. Надія прибіжить і скаржиться. І того нема, і того бракує. Марія що тільки мала, давала. Відривала від уст, але ж дитина просить. І що ж то вона була за мати, коли пожаліла б чогось власній дитині? Невинна ж вона, що її зробили жебраком. А як Христуся? Росте, тільки нема чим кормити. Боже, Боже, що то вийде з таких людей, які з дитинства голодують, журиться стара. І ми не в розкошах жили, зазнали всього, але такого, що певне, світ не бачив. Вчора, чуєте, вигнали в поле і збирай йому з-під снігу бараболю. Розгрібали, копали, але хіба то робота, мука і кара? Марія стоїть, дивиться у вікно і мовчить. У неї тісно затиснуті вуста, у неї погляд залитий болем. Марія, Марія, ну що ж, чого плачеш? Мамо, а ми все-таки будемо жити. Марія соромиться старечої сльози. Не можна тепер плакати. Що це поможе? Та й сліз нема. Всі вилились. Все забрали нам. Ах, мамо, от вже ніяк не знаю, за що нас покарано. Ну і за що? Продовжує Надія. Думали, дадуть людям щось. Мусить же щось їсти. Думали, розділять бодай на душу, а решту хай вже беруть. Чому б ні? Навіть їм не хватило. Що ж будемо ми їсти? Питають люди. Нам до того діла нема. Їжте те, що на полях лишилось. Мусили, чуєте, всю солому перемолочувати, щоб їм досипати хлібозаготовку. А хіба ми винні, що у них такі машини? Коли б ви тільки бачили, які то машини, пустиш снопа і половина зерна лишається. А все ми винні. У всьому ми, бо ми голод робимо. Не вони, а ми. А після все змокло, поросло. Нагаями гнали людей з піль, не дали навіть докінчити зібрати, а молотити мусили. І знов ми винні. Винні, що почав падати дощ, винні, що молотили – під голим небом. Ну, а хто ж буде винним? Ті, що там високо? Чи ті, що видумали все оте божевілля? Певно, що треба на когось зіпхнути вину. Треба когось покарати. І от маєш, пухне з голоду. Надія все говорила, не могла зупинитися. А Марія і так це знає. Не засліпли ще старі очі. Бачить, бодай би ліпше таки засліпили. А після Марія йде до комори і несе вузлик. «На, дитину, давай хоч малі їсти, та вже, напевно, невинна». «А що ж вам? Що будете їсти?» «Ет, дитину, не журися за нас, нам і вмирати можна. А от вам? Що з вами станеться? Думаєш? Думаєш не раз? І що ж?» Надія пішла, під рукою понесла вузличок. Все-таки мама є мама. Десь серед зими приїхав був додому Лаврін, витягнувся і завчасу помужнів. Знаєте, каже, хто знає, чи не заберуть і мене. Куди тебе? Питає Корній. Куди? Питаєте, куди? Нема чого й питати. Туди, де вже погрузли мільйони, у прірву, яку людським м'ясом гатять. За що ж? За що тебе? Видно, робота Максима. Теж братика маю. Чистка підходить. Опінію мушу мати. І він же начальство. Побув 3 дні і від'їхав. А по тижневі Марія йде до міста і несе на плечах клунок харчів. Сніг, метелиця, дороги заметені. У вічі січе, засипає, забиває дихання. Марія підійде і зупиняється, відсапується, витирає мокрі очі. Вона не плаче. О, вона вже давно не може плакати. Не плакала і тоді, коли почула, що його вже забрали. А чи має він що їсти? Де він спить? Візьму і бодай хліба кусень віднесу. Корній захворів, кашель його душить, віднесу вже сама.
якось таки дійду. І пішла, пішла, йшла через сніги й хуртовину, йшла багато верст до того самого міста, де колись лежав Гнат. Йшла і навіть згадала про нього. Де то він? Кажуть, же є ще. Йшла далі й далі, коли б треба було йти безконечно на край світа, і тоді йшла б. Там же люди, сина її під землю дали, єдиного, єдину і останню надію. І ви ще скажете не йти? Добилась до міста. Хіба ж можна знати, де його знайти? Звідки це можна знати? Що вона? Тут виросла чи що? Вона знає своє село. Там вона знає виходи. Іде просто до тюрми. Приходить. Чи тут, люди, тюрма? Питає. Ні, тут у нас тюрім, старуха. Ну, але ж десь сидять ваші в'язні. Добра вона чи як? Не знаю. Стара я, а там мій син, невинно, хай мене Бог скарає, що невинно забрали. Ну, ну, старуха, з Богом своїм, не плач, а що твій син? Єдиний, чуєте? Є ще один, але не син він, враг. Ні то спрашиваю, що он, вредітель, контрреволюціонер? Який вредитель? Що ви ще видумали? У тих... У як його, у комсомольцях чи що був? А, значить, рвач ілі петлюровець. Як називається? Сказала. Пан подивився, вернувся. Напрасно бабка прийшла. Не доб'єшся к нему. Нєт здесь таких. Такі йдуть в центр. Стоїть і дивиться. Пане, голубчику, товариш дорогий, пустіть мені його. «Прошу вас, пустіть мені!» – виривається раптом у Марії. «Ну що ти, какой я пан? Нет его здесь, понимаєш, нет? Немає его, розумієш, по-українськи ж говорю. У центр таких беруть!» Марія знов думає, по часі каже. «Коли б то знала, бодай, де той центр? Несла, несла. У мене ж спина болить. Коли б ще... Не такий вітер, сніг валить, очі засипає. Так, кажете, таки нема? Німа, німа, старуха, здесь німа. Он у Москві чи... Словом, не знаю. І Марія вийшла на двір. Смеркає, голодна і знесилена. Вітер віє вулицями, замітає брук. Хліб у клунку замерз. Того самого дня пролетарська правда містила таку заяву. Я, Максим Корнійович Перепутько, відмовляюся від своїх батьків-кулаків, які ціле своє життя були врагами робочого класу і стояли на засадах власності, і навіть тепер не зрікаються своїх ганебних засад. Рівно ж осуджую, п'ятною і вимагаю суворої кари свому бувшому братові Лаврінові, який став до послуг петлюрівської контрреволюції і своєю злочинною діяльністю свідомо шкодив ростові соцбудівництва нашої країни. Хтось приніс і читав це Корнієві. Марія вернулась на другий день і лежала. Не мала сили звестися. Тихше, тихше читай. Хай вона вже не чує. Ліпше хай не чує. Просить Корні. І Марія не чула цього, у неї гарячка і душить кашель. Замерзлий кусень хліба принесла назад. Весна довго пручалася і перемогла. Зацвіли дерева, як і завжди. На Великдень боротьба за церкву. Монастир вже давно замовк. З'ялися за сільську і почали знімати дзвони. Всього 33 людей попало на Соловки. І церкву добровільно самоліквідовано. З боязні, щоб не спізнитись сівбі, почали сіяти в грязюку. Привели з центру овес, ячмінь. І треба було з ним возитися, гуторять дядьки. То відвозять, то привозять. Трактори пороли мокру скибу, зерно дали у глибку землю і приволочили. Скиба злилася, і як пригріло сонце, повіяв сухий східний вітер, затверділа і стала репатись.
Ярина ледве вибила з землі і пожовкла. З центру нове начальство, матюки та зміна директора. Знищені поля наново переорюють і наново засівають. Не хватило чим подруге досіяти, а що й засіяли, вже було спізнене. Зійшли по полях буйні бур'яни, зерно перемішане. Овес зеленяк, овес скорода, ячмінь гранчак, ячмінь плескач. Усе нараз сіяли, щось таки виросте. І щось виросло. Це було в останньому році п'ятирічки. Літо минало. Країна нічого не думала, нічого не знала, крім думи про хліб. Хліб, хліб і хліб. Україна вкрита бур'янами. З Москви б'ють тривогу. Україна позорно отстаёт. Партія і вся страна ждут от України повного виполнення плана хлебозаготовок. Кулакам и их пособникам надо применять самые жестокие меры воздействия. «Чекай, чекай того плану», – говорять голодні, обідрані кулаки. «Ми знов винні. Винні, що в грязюку сіяли, винні, що зерно змішане, винні, що спізнилися. Ми винні. Але чекай, коли знайдемо того винного, знайдемо і примінимо міри». Сади обнесли ще за літа. Нема вже осини, нема запахів горілого бараболиння, нема шелесту, кукурудзяного листу і розцілованих барвистих яблунь. Село, колгосп згортається, гнеться до землі, село ціпить зуби і нащетинюється. Ночами по полях тіні. Це лущать ліпші колоски і несуть додому. Малі діти годують батьків. Годують краденим, годують з дня на день, не знаючи, що буде завтра. Для збору бур'янів кинуто цілий народ, військо, пресу, письменників і вчених. Над зігнутим, голодним людом при праці вдень і вночі стоять озброєні вартові. З кістлявих мужицьких рук з занедбаної землі виривається зі скреготом зубів кусень хліба. Все життя велике і барвисте – під знаком хліба. Молотили, віяли, сортували. Зерно забрали, а послід поділили між працюючими. Зерно тим часом сипали у монастирській церкві. Настала зима. У Корнія вигасає домашнє багаття. Останнє тепло кипучого родинного життя випаровується на очах. Марія більше хворіє, ніж ходить. Літо і сонце тримали її на ногах. Поля були доведені до пуття, але не встиг Корній сховати своєї праці, як наїхали хижаки і вирвали йому її з рук. Забрали хліб. Лишили йому дещо по сліду і овочі. Тримав ще також сухоребру коняку і старого сірка. Вечір. У печі горить вогонь, і його сяйво освічує хату. На дворі мете снігом, виє хуртовина, квилить у комені. Марія лежить на постелі, а Корній вештається по хаті. «Десь скоро Різдво, Корнію», – каже вона. «Десь на цьому тижні. А як там ще з послідом? Ще на дві неділі хватить. А що ж далі? Чомусь і надія не приходить, заслабла чи що?» «Як то та її дитинка? Коли б хоч воно пережило?» Мовчать. У печі тріщить огонь, по брудних стінах бігає неспокійне сяйво. Вікна замуровані ласицями. Тієї саме ночі у монастирській брамі стояв вартовий з ручним скорострілом. У церкві сипані скарби і треба їх охороняти. Навколо віковічні мури, на них спомини татарських часів, на них мох і кущі акації. Кілька століть татарських діб стояли зайвим спогадом, а тепер старі знов у пригоді. У монастирській дзвіниці з'явились брама і замки, щовечора уважно і дбайливо замикали і ставили варту. Шумлять старі смереки, свище вітер у вітах каштанів. Церква понуро стоїть, обсипана снігом, вікна загратовані товстючими чавунними гратами. За ними колись тендітне світло свічок жевріло.
За них проривався назовні тихий, лагідний спів. Перед темними візантійськими обліками кволіють сяйва лампадок. Тепер там хліб за грубичими стінами, за чавунними гратами. Зникли запахи воску і ладану, тепер тут запахи цвілої пшениці. На вчовганих віками кам'яних плитах хлібова піраміда. У понурих сутінках хитаються далекі шепоти молитов, чорні постаті виходять, стають навколо і співають. І хлібова піраміда ворушиться, зерна пшениці поволі точаться, мов сльози застиглі бурштинові. На них виблискує прилиплий промінь сонця, червець, зелінка і густа блакить. Вічливо посміхаються старі пророки, у їх міцних жилових руках каламарі крилаті пера. Вон ми, людину, не єдиним хлібом живою будеш. Пастир великої отари, вівця і вовк, лев і голуб, сонце і повна посвятна радість, додаток хліба. Нині пророче перо мочається у людську кров і на скрижалях доби виписує одне слово – хліб. Зійдіть зі стін, великі пророки, станьте на захід сонця, здійміть погляд вашу далечінь і світові речіть. Смерть тобі, старий світе, душа хліба мороком спаде на твої міста, на твої села, на цілу землю. І впадуть ваші храми, барокко і готика. І не буде Фавста, вмре Мефістофель, і квітуча яблуня засохне, не принісши плоду. Смерть вам! У церкві повно хліба, зібраного, сипаного, вичавленого з земної утроби, вирваного з кулака селюка, видушеного з живота ридаючої дитини. Зашарені, кострубаті обличчя, жадібні погляди рвуться до похиленого Христа на церкві. На нім хліб. Напис сонцем горить, напис мільйонів вуст, мозків, шлунків, кістлявих, хижих, гостропальких рук. Громоголосно звучить глевка смакота хліба, крає мозок і поволі обертає кусники у липких, гарячих пальцях. А в брамі дзвіниці твердо ступає вартовик, крізь і захуканий інеєм багнет. Туди й назад, туди й назад, крає багнет морок хуртовинної ночі. Не чує цокотів підків, м'які ведмежі валянки глухо топчуть погризений брук, а побіч вузькі двері, вартовня і храпаки. Там сплять вони, стражі хлібового бога. Сніг сипле, завиває срібні кучері навколо ялин, мете кометою і засипає відкриті очі мертвої церкви. Он коло муру старий закинутий колодязь, навколо дикі рожі, бузина, колодязь тихий, невинний. І кому снилося, щоб він цієї буревійної ночі підвів на монастирське подвір'я сімох мужиків хлібобандитів, сім барчистих, сім бійців на вибір. На чолі їх Архип. То він видумав цей план, згадав старий підземний хід, що веде ззовні до колодязя. Від ходу до верху ледь помітні залізні щаблі, а вартовий ходить собі туди й назад, туди й назад. Думу снував довго про ночі, півночі і випари чадливих брудних ізб далекої Рязанщини. Не сподівався, що цієї ночі відрахує свої останні кроки. Коли вмирав від хохлацького ножа, лайнув останнього матюка, приліг зубами на огладаний камінь бруку і спокійно витікав кров'ю. Товариші його також спокійно спали, Архип і решта підземних гостей подбали й за них, скріпили їх твердий сон та звіковічнили його. Коли виламали двері, коли допалися до хлібової гори, дерли зерно, напихали ним мішки, кишені, навіть роти. Не бачили, де воно лежить, не дивились вгору, де он над алтарем образ Христа усміхнений з ореолом. Перед ними хліб,
Гора з хліба, збитого, зацвілого, а все-таки справжнього, який щороку заливає їх поля, виростає і невідомо куди зникає. Хотілося обняти на оберемок цілу ту гору, винести на світло дня, закликати всіх людей і крикнути: «Люди, хліб! Дивіться, де наш хліб! Беріть, розламуйте і наїдайтеся! Наїдайтеся всі, а решту віддайте найближчим, хай і вони наїдяться! Це ж наш! На наших полях вирослий хліб!» До рання все було впорано. Сніг замів сліди. Сплячі вої, охоронці хлібових скарбів охололи і закостеніли. А ще до того самого дня у селі стався похорон. Несли велику домовину, а в ній замість мерця клали у землю хліб. Хай охоронює його святість і недоторканність мертвих. Ті, мабуть, не встануть і не виберуть. Над селом тиша. Долиною віє вітер. На колишнім монастирськім ставку висвистують гілки старих осокорів і тополь. Кроків 100 на схід невеличкий сливовий садок, далі руїни давно згорілої клуні. Стоять напіврозвалені цегляні стовпи, засипані снігом. Вище старі будови, колишні стайні, коровники і невеличка сторожівка. Вітер віє і розпучливо б'є грудьми у облізлі стіни сторожівки. Йому хочеться рівнини, простору, хочеться широкого розмаху, а тут, на дорозі, під ноги плутаються сади, пригірки, будинки і така мізерна з маленьким цвяшечком світла сторожівка. Віконце світиться, одно на 4 тахлі віконце. Сніг обліпив його раму, затягнув плінкою тахлі. Тепло і світло знутра змагаються зі снігом, вітром і морозом і кажуть: «Там живе людина. Не дивіться, що сторожівка маленька і обідрана. У ній всього одно маленьке віконечко на 4 тахлі, але все-таки у ній живе людина. Бачите, он світло зворушилось. Це значить, що людина взяла його з одного місця і перенесла на друге. Скрізь, друзі, де тільки живе людина, мусить бути світло і тепло. Принаймні, хоч трошечки світла і тепла. Так, у сторожівці живе людина. Там догоряє свій вік старенький дідусь, кривий на праву ногу. Господи помилуй, колишній Гнат, ревли хуртовини, йшла над землею неймовірна революція, а Гнат жив, гнувся і прилипав до самої землі, не раз ставав непомітним, часами ліз під землю і звідти вичікував сонячного промінчика, теплішого подиху з неба. І так лишився жити. Не стало монастиря, затихло світе тихий. Погасли дзвони і свічки. Лиш Гнат, обірваним осіннім листом, лишився під ногами танцюючих подій з прозвищем «Господи помилуй». І він навіть не зайвий елемент. Він сторож. Он стоїть кілька будинків, а там на розпліт пара десятків птахів. 10 свиней, навіть крілики є та голуби. Під стріхою горобці, які за старого доброго часу цвірінькають. Гнат, Ной. Будинки ті – ковчег. І плавають вони по бурхливих хвилях революції. А може, якраз перестане дощ, і настане можливість пристати десь до сухих берегів. Пізно вже, Гнат не спить. У нього важливі гості. Кімнатка у Гната 3 кроки туди й назад. Один тапчан і невеличкий столик, та ще вічно натоплена грубка у куті. Але у Гната часто сходяться гості. У нього затишно і безпечно. Колгоспний сторож, Ной і мудрець, хай там живе. Шкоди не зробить. І Гнат живе. У нього сходяться й ті, у нього сходяться віруючі і безвірники. У Гната навіть лишилася Біблія. Он лежить вона на полиці, товста, обмазана брудом і розбита. Гнат не раз спинається до полиці, бере ту книгу. Гості затихають і слухають.
слухають з запертим диханням, слухають з побожністю. І востане син на батька, батько на сина, і буде глад по цілій землі. А після ангел з трубою зі сходу сонця засурмить, і мертві востануть з гробів, і суд настане. Люди слухають, зітхають, плачуть. Агнат дочитує книгу, кладе на столику і проповідує. Не плачте, матері і діви. Ще не прийшов останній той великий час, коли серця ваші очистяться від безнадійності, зневір'я. Сили і любові вам треба. Вірте у вашу силу і вашу любов. Гинуть матері. Зникають з лиця землі щирі добрі жінки, які родилися і внесли в життя щастя, радість, несли працю і несли сміх молодий. Гинуть діти сонця і великої нашої землі. Ви жили у цьому краї, бачили його широкі простори, бачили небо, налите теплом, налите барвами, яких ніде більше нема. Виступали по наших дорогах, наших стежках. Кажу вам велику правду, нема кращих стежок і ні доріг веселіших від наших, від тих, які щодня і щоранку попирали підошви ваших ніг. О, матері, і ви, дівчата, і ви, мужі, ви, що виросли серед безкраїх ланів, залитих морем хліба, залитих піснею і залитих потом. Кажу вам велику правду. Повстаньте і повірте в себе, повірте у вашу силу, у вашу землю. Душі ваші сплять, думи повільні, і не схочуть напружитись. Страшні дні надходять, і нема милості ні левові, ні голубові. Ви, діти садів цвітучих і лунких гаїв, чому зітхаєте і звертаєте ваш погляд до неба? Не вірте, звідти не впаде огонь і не спалить її землю осквернену. Бог не на те її творив, щоб палити. Зверніть очі ваші на вас самих. Бог любить тих, хто бачить в собі частину Його самого, Його безсмертного, Його розумного і Його всемогучого. Яке маєте право ви, діти найкращої з країн, не чути себе такими? Гнат замовкає. Тиша. Похилі голови. За вікном співає хуртовина. Після хтось порушує тишу. Падають окремі слова, одно, друге. Зв'язуються у речення, оповідають, що у Києві одновилася церква. Одного ранку бачать люди, що баня церковна горить золотом, дивляться і хрестяться. Ще вчора була вона зовсім темною. Кажуть, що десь народився великий пророк, що виведе народ наш з неволі. Чорні духи сповістили про цю звістку Ірода, знущателя, а той поморок і голод великий – на народ наслав. 100 тисяч немовлят мусить вмерти. Кажуть, що вчора прийшли і забрали знов людей. Забрали Архипа. З ним ще кількох забрали. Пішли на кладовисько, розкопали могилу і дістали з домовини хліб. Вони бачать скрізь. Навіть на тому світі не сховаєшся від них. Так, так, навіть на тому світі. І Архип вже не вернеться, ні. Він же ніколи не вернеться. Так, всі знаємо, у нього направду є дитинка, і вона умре. Архип порушив хліб, засипаний у церкві. А то ж заклятий гріх з'їсти такий хліб і умреш. Підем, люди, віддамо тіло снові. Ніч пізня, пора. Розходяться. Гнат вже один, сидить і думає. Думає про церкву, що у Києві обновилася. Думає за пророка та Ірода. І також думає про надію. Минали місяці і ставало тепліше. Снігу меншає, чорними латами криється земля, вітер хитає дерева з набряклими бруньками, а над ними літають та крячуть ворони. Одного ранку пустився теплий дощ. Під капіжем калюжі води. Зі стріхи струмочками дзюркотить вода, гомонить і творить великі чисті баньки. Сірко
Щільніше тиснеться до стіни, міцніше звивається, краще втушковує свою голову під себе. На селі глибокий спокій. Собаки не брешуть, кажуть, нема. Поїли їх. Один Сірко лишився. Ніхто не турбує його, не дражнить нервів гучний собачий гавкіт. Можна спокійно спати. Зате не може спокійно спати Корній. Пішов до комори, вніс гарнець висівок. Це вже, Марії, останнє. Спече якось. Знаєш, може ще більше кори? Прибав, прибав, чуєш? Вчора зовсім добре смакувало. Коли б не те мале, воно ж не перетравить. То-то. А й чи видержить? А вона як? Ще зводиться? Марія не могла відповісти. Кашель заподющий мучить. Відкашлялася. Ще ніби зводиться. Вчора прийшла, а вона, дитина моя, за Левренця. Не прийшов, каже мама, похитнула головою. А думаєш, кажу, прийде? Ніколи дитину не прийде. За що ж його, питає, за те, за що й інших, за що й всіх, чи ж їх там є яке число? Марія пекла з останнього, спала, кашляла, брала останнього коржика, ламала наполовину і йшла до Надії. Та хвора, ледве зводиться. Марія приносить кусник коржика. А як воно? Спить, мамо, чуєте, як дихає? Марія стоїть над дитиною і думає, вмреш, дитинку, на широкому світі немає вже для тебе трошечки хліба. Зовсім трошечки хліба. Дивиться у вікно. На подвір'ї дерева вбираються бруньками, земля ще кормить їх, а закони Маркса не заборонили їм родити нове життя і нову радість. Далі видно пригірок. Чорні плями землі мають у очах. Ступає полями весна. Марія йде додому. Там зустрів її Корній з окривавленою сокирою. Здригнулася і відступила взад. Чого злякалася? Зарубав шкапу. Треба щось їсти. Живе ще мале? Ще дихає. Якось так дивно дихає. А вона? Ет, виговорила і згадала щось давнє. Махнула рукою. Кажеш, нема надії. Йшов у то і трьох зустрів. Несли на кладовисько. Вже мруть, діти мруть. Коли б хоч до зеленого дотягнути. У нас ще один Сірко лишився. Шкода його. Марія не сказала нічого. Пішла до хати і лягла. Лягала кожний день і, лягаючи, була переконана, що вже не встане. Але завжди пригадувала Надію, пригадувала її маленьку Христусю і вставала знов. І як його не встанеш? Треба встати. Не можна ждати загинути живій дитині. Мертвий мусить відчути біль її і встати. Вставала, палила в печі, щось пекла чи варила, загортала у вузличок і йшла. Йшла поволі, голосно сапала, часто зупинялася, щоб відсапнутись. Оглядалась навкруги, ніби прощалася кожний день з полями, з садами, з небом. Після йшла далі. Знов та весна. Ах, коли б ще хоч раз вийти на поле, поглянути на цілу ширінь його, поглянути удалечінь і згадати минуле. Не треба й згадувати, само на думку пливе, ні години, ні хвилини нема, щоб чогось не згадати. Полями сновигають люди. Чого шукають вони там? У відталій землі на Бараболиську можна гнилу бараболину знайти. Часом можна і не гнилу. Але щастя, коли поблизу нікого нема. Сергій Гнида і Карпо Фіян друзі були. Йшли разом ціле життя і разом пішли збирати гнилі бараболі. У одному місці натрапили на невикопане місце. «Це, – каже Гнида, – моє місце. Я ж його побачив. Не, – каже дурниць, – побачив його я. Я ще з осені знав, що тут не викопали. Навмисне йшов, – відповідає Фіян. «Ой, чуєш, краще відступися, йди собі далі, там знайдеш. У мене ж знаєш, скільки дітей!» Вперлися.
Гнида хроснув рискалем Фіяна, і той лишився на бараболиску лежати. Гнида зі страхом копав сам скарб, копав з пропасницею, що, як знов кого нечистий нанесе. Після довго оповідали в селі, що Гнида зарубав Фіяна. Влада якось не чула цього, бо труп Фіяна зник і невідомо куди. Шукати не було часу. Корній обгризає велику кінську кістку і виносить її на двір. «На, ту, на, сірко, де ти подівся, на, їж!» Давав псові, той глотав, а Корній стоїть і дивиться. «Їж, бо завтра, може, й не дістанеш». У запічку сидить Марія, Корній знає, що то дружина його. Багато, багато літ прожили разом. Вона хоче їсти. Що віднесе завтра Надії? Треба б, Марія, забрати її якось до нас. Не можеш ти ходити. Треба б, але як? Вона ж не піде, не дійде до нас. А дитина? Ну, може б ти дитину ще доніс, але як її забереш? Вечором Корній підгострив сокиру і вийшов на двір. Темно, на небі до погибелі зір. Молочний шлях на цілу ширінь розлігся. У Максимовій хаті ясно світиться. Там вештуються люди і чути голосний гармидер. Корній загукав пса. Підбіг Сірко, лащиться, лиже руку, ту саму руку свого пана, яка тримає сокиру. «Ти-ти-ти!» – погладив Корній Сірка по великій м'якій голові. І майже раптом Корнієві стає шкода собаки. Положивши сокиру на землю, сів коло нього на мокрому, обняв Сірка. Пес заскавулів і пригорнувся до старого. І так тривало довго. На високому, ніби зі сталі небі, зорі, молочний шлях, у хаті Максима співають. Сірко і Корній сидять, обнявшись, і слухають спів. «Так, так, собако!» – шепчуть Корнієві вуста. «Минулося наше. Знайшов я тебе маленьким цуциком і думаю, рости, маю господарку і будеш охороняти. І хіба ти не охороняв? Ще як, Боже мій, ще як! Цілими ночами бігаєш і гав-гав, і гав-гав. Я працював, не раз прийдеш на подвір'я, ніг не можеш відволокти. Ляжеш, а ти все своє, все тільки своє. Правда ж? Не плач, собаку, не плач хоч ти». Ніч ішла, дихала весною, з далеких піль віяло запахом чорнозему. Корній чує той запах, і в ньому збуджується спомин. «Іди, собаку, іди геть, а я піду також. Іди і не спокушай, не можу підняти на тебе руку». Встав, узяв сокиру і пішов до хати. «Ти спиш, Марія? Чи ж думаєш, можна спати?» «Думаю про Надію. А що, як не встану? Підеш до неї ти. Може, завтра підеш?» «Завтра мушу йти шукати щось їсти, а у хаті холодно. Є там у печі жар?» Пішов до печі і відхилив кружка. «Є, підложу дровець. Ти вже не рухайся, лежи, лежи, сам підложу». Підкинув сухих трісок і огонь одразу спалахнув. Приложив кілька полінець і грів старечі мокрі руки. Після горщик води до вогню поставив, взяв з постелі подушку і рядно, нагрів коло печі і обкутав Марію. «Ну-ну, лежи вже, хоч трошки зогрієшся. Завтра десь полізу. Може, я раз що знайду, а може й знайду». По хаті бігає зайчик світла з печі, стрибнув на полицю, освітив її. Корній щось пригадав, підійшов до полиці і сягнув рукою за бруском, що лежав там. Після коло печі присів, положив на коліно сокиру і почав гострити її. Гострить довго, зупиняється, відпочиває, великим пальцем пробує лезо чи гостре, а після далі шурає по ньому бруском. «Що ти робиш, Корнію?» – питає Марія. «Гострю от,
Завтра піду у поле, а там без сокири нема чого робити. Назавтра ледь світ пішов у ліс, не на свою сторону південну, ні. Зробив чимало дороги через село, через береги коло колишнього монастирського млина і вийшов туди, де стояв колись хутір Мартина. Тепер тут поле, зник зелений хутір, знівечено сад. Революційний буревій з притиском шалів в таких місцях, де цвіли сади, де чути було сміх. Он там закинутий колодязь. Корній підійшов до нього і зупинився на тому місці, де колись витягала Марія воду. Скільки це вже минуло років, а скільки днів? Багато, дуже багато, але все пережилося. І, здається, був це один день. Сонце піднялось високо, небо синє і прозоре, як око дитини. Підсонна сторона звільнилась від снігу і потряхає. Он там Корній орав, там під пагорбком, там, де ота одинока деревина стоїть. Там далі був тоді ще лісок, але змила його революція. Ще далі запуст. Треба піти туди. І Корній подибав в сторону запусту. Але це вже не є запуст, це вже давно ліс. Корній придибав, став під високими дубчаками і зняв шапку. Над ним літали і крякали ворони. Високо-високо кружляє шуліка. На високому стрункому дубчаку якийсь запопадливий птах мостить кубло. Бруньки дерев свіжі, пахучі, набряклі. Під ногами мокро, чути весну. Навіть від мокрої землі чути. Корній шукає їсти. На думці жінка, дочка і маленька внука. Всі вони хочуть їсти, всі чекають на нього дома. І ступав по лісі, дивився на птахів, на дерева і рослини. Що ж він тут знайде? Все не на їжу створене. Начухрав дещо бруньок, настругав березової кори, а після пішов на взлісся. Сонце і сонце, скільки сильного молодого сонця. Геть, як гляне око, стелиться сонячний легіт, мліє земля. Здається, твориться святе таїнство опліднення. Йшов просто через неорані поля. Натрапилося щастя, зовсім несподіване і зовсім виняткове. У невеличкому рівчаку, де ще був сніг, лежав мертвий заєць. Корній надибав на нього, зупинився. І довго стояв, бо як же можна повірити, що то дійсно заєць мертвий і готовий на те, щоб тільки взяти його, роздерти і з'їсти. Після Корній відчув радість і, не згинаючись, подивився навколо, чи нема кого. Та голосно висловив вдоволення. «Так, значить, і з'їм дещо, значить, додому дійду і покажу». «Дивися, Маріє, тут маєш що їсти. Це я знайшов сьогодні цього веселого, сонячного дня». І Корній піднімає зайця. Він навіть ще не пробував гнити. Зовсім цілий і зовсім свіжий. Розтяв його гострою сокирою і, віднайшовши сухе місце, присів відпочити та підживитися. «Думаєте, що він сьогодні що їв? Де там? Що було йому їсти?» Став чоловік і подався. Добре, що хоч Марія ще спала. Думав за Марію. Коли б знав, що зайду додому, не починав би того зайця. Хай би був дитині. Тож ото воно є, що не зайду. Як зайдеш, коли ноги підгинаються і не хочуть йти. Що хоч роби, а вони не хочуть. І кінець. Хоч ти сядь та плач. А тут ще й вітер. Такий, чуєте, вітер зірвався і пхає чоловіка, куди йому заманеться. Воно весною завжди буває вітер, але такого прудкого, такого нагального щось не пам'ятається. Ні-ні, такого щось не пам'ятається, щоб ходи не дав, щоб валив з ніг, мов дитину яку. З'їв кілька шматків заячини, звівся на ноги і почав наново боротьбу з вітром. А сонце знай світить, знай горить собі ясно і невблаганно.
Корній довго, дуже довго йде, оглянувся, а ліс за ним недалеко. Поки добився до млина, почув у шлунку болі, курчився, а після не видержав, блював. І чого-то так далеко було йти, казав собі, не йди, чуєш таку милю. Не дотягнеш назад ніг, бачиш же, що ти з себе уявляєш, ні. Таки пішов, от тобі й пішов, тепер ноги тремтять і спробуй далі йти. Розважав Корній, а тим часом дивився на викинене назад м'ясо. Шкода, зігнувся і поволі з'їв знов. Може, по-друге, такого не станеться. Може, якраз Бог дасть, що не станеться. Проходячи селом, ніс свого зайця і сокиру під полою. На вулицях порожньо, але все-таки краще не спокушати. Хто його знає? Все в такий час може трапитися. Дома поперше запитав. «Ще живеш, Маріє?» «Приніс он зайця». «Опорай, з'їж сама і кусник занеси їм». «Не була у них?» «Ох, ох, ох, нема сили, дивно, як та сила кудись зникла. От прийшов до хати, та тепер хоч коня запрягай і виволікай на двір. Мабуть, і дров не маєш? Що? Маєш? Ну то я дещо приляжу. Ще скільки живу, так не зморився. Можу забожитися, що правду кажу, а я вже дещо і поїв». Сів собі коло млина і пополуднував. Говорив, поволі вкладався на голій лаві і заснув. Марія поралася з зайцем і не турбувала Корнія. Хай відпочине. Прокинувся вечором і забачив перед собою Марію. «Чого ти така? Що є Марія?» Прийшла до неї, а вона на постелі лежить. Гукаю. «Надіє!» Не чує, кличу. Нарешті розплющила очі і так засміялася, так, знаєш, страшно засміялася. А де, питаю, мале? А вона нічого не розуміє. Яке, каже, мале? А Христуся ж де? Засміялася знов. Нема Христусі, нема вже її. Корній зробив великі очі. Нема? Що ти кажеш? Як же так можна? Кричав Корній. То ж так не можна. З'їла вчора того пляцка, там дерево було, дитина ж взяло, каже, і скрутило. Але Марія нахилилась до Корнія і шептала. Вона задушила його, задушила. Дитя мучилося і задушила. Дика така, підеш до неї, вона не хоче вже їсти, лається і сміється. Марія розвела руками. Корній запер віддих, слухав і, здавалося, сниться страшний сон. Марія знов лягла, а Корній вийшов. Вернувся пізно, зовсім уночі. Марія лежала на постелі і дивилася у темноту. Почула рейвах і подала голос. «Це ти, Корнію?» «Я». «Був?» «Був. Ну й що?» «Казала не приходити. Чого, каже, будете ходити?» «Все одно». «Ах, дитино, дитино, чого ходити? Вона не знає, чого ходити. Спи, Маріє, я вийду на двір». Там тихо так, і Корній вийшов на двір, але виходячи взяв з собою сокиру. Темнота і тиша. Підбіг Сірко. «Іди геть, не лізь перед очі». Сірко підігнув хвоста і відійшов, а Корній попростував на подвір'я сина Максима. Йшов бадьоро. Чувся у силі, і думка працювала особливо добре. Підійшов до дверей і затарабанив. Довго ніхто не відчиняв. Нарешті у сінях голос. Це вийшла Максимова служниця Гафія. «Хто там?» «Я, Корній. Є дома син мій Максим?» «Вони сплять. Відчини, хочу поговорити». Гафія відчинила. І Корній, не зупиняючись, попростував до кімнати, де спав зі своєю жінкою Максим. «Хто там?» – зривається сонний Максим. Але Корній не має часу відповідати. Перед ним смутні обриси ліжка і Максима. Швидкими кроками підійшов до нього і раз, другий розмахнувся і опустив сокиру. Вирвався дикий крик і одразу замовк.
Сокира своїм гострієм попадала у щось м'яке, у щось, що легко піддавалося і тому глибоко грузло. З ліжка білого, теплого виривались деякий час стогони, але й вони затихли. Корній сік і сік, сік, як малий хлопчина січе кропиву чи бур'ян, поки не втомилася рука. А тоді Корній отямився, зупинився, прислухався, чи все в порядку. «А де ж ділась Гафійка?» – обернувся. «Гафіє, Гафіє, де ти?» Але ніхто нічого не відповідав. Корній заложив на руку сокиру і вийшов. На дворі зоряно і тихо. Прийшов до себе, спить. Хай спить. Але де ж там? Вона зовсім не спить, рухається. «Де ти, Корнію, був?» «О, так собі. Вийшов, походив, гарно там. А тепер ще вийду. Ти спи, спи, моя Марія, відпочивай». Підійшов до неї, обгорнув щільно старим кожухом. «Тепло тобі, Марія, ну то спи. А я так от і скінчилось. Хочу сказати, що все скінчилось. Жили ми, так довго разом жили, ділили горе і... Ет, чи ж треба щось сказати?» Став і хотів йти, але роздумав і вернувся ще. «Там ще лишилось трохи зайця?» «Ні, я це так питаю. Їсти не хочу, от з'їв дещо і не хочеться, аби хоч на завтра хватило. А ти підеш, певне, до Надії? Піди і скажи, що я благословляю її. Скажи, може, виживе, може, ще буде. Не зникне наш рід. Скажи, все їй скажи. Ти, Корнію, кудись далеко йдеш? Не знаю. Куди далеко? От вийду, може, щось знайду, може, знайду синів наших, може. Голос затремтів, утявся сам від себе. Ноги відмовлялися тримати. І він скоро пішов до виходу. Рипнули двері і зачинились. У хаті темно і тихо. «Корнію!» – гукнула тихо Марія. Нема відгуку. «Корнію!» гукнула сильніше. Тиша. На дворі підбіг до Корнія Сірко. «Ходи, ходи, собаку, підемо разом. Будемо йти у світ, десь впадемо, обіймемося і здохнемо разом». Корній подибав просто у поле, а за ним, опустивши голову і хвоста, волікся пес. Більше вони не вернулись. Здивувалася, коли прокинулася, що Корнія не було. Кликала раз, другий і третій. Нема. Уночі кликала. Зійшло сонце, кликала, звелась на ноги. Де ж він? І аж то почали сходитись люди, все не наші. Ті червоні зі стрільбами. Питаються, де старий, хто його знає, де він. Пішов десь. Шукали чогось, знайшли окривавлену сокиру і забрали з собою. І тоді стало Марії ясніше. Сіла на розкиданій постелі і широко відкритими очима дивилась на людей. Питали її, відповідала. Питали, скільки літ живе, мовчала, усміхаючись. «Багато, багато, людські дітоньки, ви не проживете стільки». Людські дітоньки вилаялися і відійшли. Марія не мала сили, щоб піти до Надії, але все-таки силилась йти. Вийшла на подвір'я і впала. І тут дивно, де взявся Гнат. Він йшов до Марії, каже: «Зачув все, що сталося, і дай, думаю, піду. Стань, Марія, отак, отак, обіприся об моє плече, ну, ну». Пручався, крихтав і звів. Марія навіть не здивувалася, що він прийшов. Здавалось, так і треба. Прийшла до хати і лягла на постіль. Гнат сів коло неї, довго мовчки дивився у її обличчя. Поморщені, сухі й запалі щоки, випнуті гострі вилиці, очі глибоко-глибоко у мокрому місці сидять, потемнілі, погаслі. Паклі сивого волосся вибиваються з-під подертої, заялозеної хустки. «Ну от», – витиснулося з Гната, – «і так є нам кінець, Марії, що тобі?» «Ет», – ледве витиснула з уст Марія.
Гнат почув те коротке слово і втягнув якось у себе голову. Западав вечір. Весняне сонце заходило і било пружним променем на саме ліжко. Марія розплющила очі, дивиться назустріч сонцю, вийняла суху кістляву руку і простягнула її далеко від себе. «Сонце!» – каже вона. «Сонце! Дивися, Гнате, яке сонце! Бачив ти коли таке сонце?» Кінчики проміння опалюють сухі жили руки, б'ють у запалі очі, підбарвлюють срібло волосся. Марія не жмурить очей, дивиться рівно і широко. Гнат мовчки сидить, і в душі його воскресають мертві з гробів, стають з домовини люди, далекі, забуті, розкидані по всій землі, стають радісні і співають радісні пісні. Гнат усміхається. Після здіймає свою руку, бере у неї Маріїну, ту, що до сонця знялась, і лагідно довго цілує її. Цілує і говорить: «Цілую руку матері, цілую святість велику, цілую працю. Марія, Марія!» Сонце обливало ліжко Гната і Марію. У Гнатовій душі творився страшний суд. «Марія, висповідай мене! Даруй усе, що зробив тобі у дні молодості! Ах, яке маленьке наше життя! Ах, яке маленьке! От пережив, і що ж далі? Прости мене, Марія, раз, і другий, і третій!» Марія повернула погляд на Гната, шепотіла ледве чутно: «Ти, Гнате, ти свята людина, підемо разом туди. Знаєш, туди, де наші Романю, Надія, одна і друга. Де всі вони? Всі, Гнате, а ми ще ж тут. Як хочеться зустрітися з ними. Не проси у мене, Гнате, прощення. Бог простить, а я не маю чого прощати. От Надія, коли б я могла до неї, коли б щось їй дати. Вона голодна, хліба їй. Ах, де є хліб?» «А Корній не вернувся?» – питає Гнат. «Багато не вернулось, Гнате, всі не вернулись. Ні Демко, ні Лаврін, ані він також пішов». Гнат довго мовчав і дивився, як заходить сонце, як поволі зникає ясне світло і западає сутінь. Після заговорив знов: «А знаєш, Марія, знаєш, як тоді у святу ніч на Великдень, пам'ятаєш, як ти молилась у церкві, а вернувшись, билась об землю і ридала, тоді, коли праця твоїх святих рук йшла в небо з димом, пам'ятаєш?» Гнат тяжко дихає. «Це я, Марія, з любові». Марія мовчала, а як скінчив, стиснула легко його руку. «Мовчи, знаю, мовчи». Сонце зайшло, і стала темнота по цілій Україні. Гнат покинув Марію саму. Завтра ще прийде. Марія лежала навзнак, дивилась у морок, у безмежну пітьму, і починала поволі передивлятись розгорнену Гнатом книгу свого життя. Другого дня Гнат не прийшов. Не прийшов і третього. Сходило і заходило сонце, а він не прийшов. Дні Марії добігали кінця. У один з тих останніх днів пішов Гнат навідати Надію. Знайшов її захололу, опухлу в коморі, в куті, з дитиною в пелені. Сиділа з витягнутими грубими ногами, прив'язана до ключки мотузом, зашморгнутим на шиї. Гнат вийшов з село, знайшов людей і, показуючи на хату Надії, старечим голосом кликав людей, щоб допомогли. Кликав довго, кликав вперто. З понурих, обдертих хат вилазили на весняне сонце опухлі, вилазили немічні, вилазили охлялі. Сходились на нараду кістяки з розчухраними головами, вгрузлими безбарвними очима, вставали ніби мертвяки з могил, щоб винести прилюдну постанову. Серед них Гнат, кривий,
висушений дідок з ціпком в кістлявій руці, з мудрими, грізно насупленими очима, стояв і проповідував. «Слово моє, – казав він, – не для вас, слово моє для мертвих і ненароджених, слово моє прийдучим вікам, затямте ви, сини і дочки великої землі, затямте гнані, принижені, затямте витравлювані голодом, мором. Нема кінця нашому життю, горе тобі, зневірений, горе тобі, виречений самого себе. Кажу вам правду велику. Краще буде Содомові й Гоморі в день страшного суду, ніж вам, що відреклися й плюнули на матір свою. На небі горить велике жагуче світло. Пливуть хмаринки, з поля дихає вітер і несе запахи вогкої землі. Гната забрали ще того самого вечора, пішов услід за іншими і не вернувся. 26258 день. День останній, день кінця. 30 днів гаснула сама Марія, покинута, одинока. Заходяче сонце не забуло Марії, заглянуло до неї і довго цілувало її сухе жовте обличчя. Розплющила востаннє очі і всміхнулася. І чим більше западало сонце, тим ширше і ширше відкривалися очі. Повільно наступала ніч, ніч вічності. Спить Марія? Ні, Марія не спить. Вона вже не спить третю ніч. Марія лежить на купі розкиданого на ліжнику лахміття і впалими, широко відкритими норами очей дивиться у залите місячним сяйвом вікно. На дворі цвітуть сади, південь дихає пареним у цвіту вітром і жаріє над суходолами і морями повний, тяжкий місяць. Довго, довго виривала з життя Марія. Перетинається окремо кожний нерв. Мідяне, холодне сяйво місяця облило холодом роздуті з розщепіреними пальцями ноги. З напруженням рветься останній нерв. Гасне, поволі місяць, зникають одна за другою з голови думи, зливаються у чорну пляму, без початку і кінця. Плющаться і грузнуть очі, холонуть засохлі уста, западають груди. Серце робить останній удар. Марії не стало. Прага, 1933.